Мы сейчас находимся возле пятнистых ланей. Нам привезли пятнистого оленя, который сейчас находится в вольере вместе с пятнистыми ланями. Животное первые дни, ну, у нее был стресс, она пару дней не выходила из домика. На сегодняшний день животное уже постепенно осваивается, выходит, уже не боится основного стада, уже начинает общаться с основным стадом. Ну, и она еще стрессует, когда заходит рабочие сотрудники зоопарка. Ну, мы надеемся, что в дальнейшем животное привыкнет и к сотрудникам, и будет более-менее спокойнее себя вести. Если животное в стрессовом состоянии мы принимаем в зоопарк, мы сначала создаем условия для содержания в маленьком помещении, чтобы животное не разбилось. В течение, ну, наблюдаем в течение 2-3 дней, как себя животное ведет, какое у него состояние. Если животное адаптируется и более-менее подпускает себя, мы потихоньку выпускаем уже в общий вольер, чтобы животное не разбилось. В процессе будем решать, или у нас оставлять, или выпускать в природу. З початком війни ми почали приймати різноманітних тварин, яких залишали люди або привозили нам для того, щоб, ну, їх просто не викидати на вулицю. Хто їхав, у нас перший час, десь перших півроку було тут в кабінеті до самої стелі, там кролики, кащурі, шиншили. Ми віддали більше 150 шиншил, просто людям приходили, ми віддавали. Морська свинка, яка у нас з'явилася в перші дні війни, її привіз господар, який обіцяв через місяць її забрати, повернутися, але, на жаль, мабуть, щось сталося і не мав змоги господар повернутися, тому Анжела залишилася у нас. Вона у нас така маленька прожора, ми її називаємо бегемотиком, тому що багато людей не знають, не бачили, як виглядають саме такі морські свинки з Кіні, і їм здається, що це дійсно маленький бегемотик. Я думаю, що вона залишиться у нас, і ми нікому її не віддамо, тому що всі тваринки, які не мають шерсті, вони досить примхливі, їм потрібно спеціальні умови, як з харчуванням дотримуватися, так і з умовами їх утримання. Тому що багато тварин, які от саме такі не мають шерсті, у них з'являється алергія. Це такий побочний ефект на генетичному рівні для тварин, які мають такий зовнішній вигляд. У нас на даний час є дві ондатри, це невеликі дві особини, дитинчата ще, а також три єнотоподібні собачки. Це в водяні такі гризуни, які проводять 90% свого життя під водою, тобто не під водою, у них їх домівка, вхід до домівки знаходиться під водою, тому в неволі їх тримати майже, ну, це дуже жорстко, потрібна їм завжди проточна вода плюс належне харчування. Тому ми їх обов'язково будемо випускати, це в першу чергу, першочергове. Собачки, вони доки що маленькі, вони харчуються вже м'ясом, самостійно їдять, але через те, що вони ще не можуть захистити себе, ми їх поки що притримуємо трошки довше. Наразі вони вже їдять дуже добре, п'ють багато води після того, як солоність в них в організмі впаде, і наш ветеринар скаже, що вони зможуть спокійно себе відчувати в більш умовах таких ширших. Ми їх випустимо або в вольєр, або в невелику клітинку, для того, щоб вони також проходили таку реабілітацію з шуму. Тобто, щоб вони чули різний шум, ховалися, щоб в природі, якщо вони зустрінуться з якоюсь небезпекою, змогли з легкістю втікти або сховатися. А наскільки довго вони будуть, на жаль, на це питання не можу відповісти, тому що це все залежить від їх стану. Доки вони до нас пливли морем, це солона вода, вони напилися цієї води, тому почувають вони себе не дуже добре, а також вони зараз у стані стресу, незважаючи на те, що у нас одна з ондатр більш, вона така маленька, вона була зі своєю мамою, вона ще, мабуть, не знаю, що таке, якісь випробування, вона ручна, така може підходити, але опасається. Друга, вона більш доросла, вона вже зараз
починає себе захищати, може робити такі випади, вона забивається в куточок, тобто вона зараз в стресі такому великому, тому доки вони не прийдуть в себе, ми не можемо нічого з цим зробити. Вони повинні себе почувати на природі вільно і мати змогу себе захистити. Так само, як і єнотоподібні собачки. На даний час в них ще не пройшли проблеми з травленням після того, як ми їх забрали з моря через солону воду. Вони поки що приходять в себе, вони дуже лякаються. І тому, доки вони не прийдуть в належний стан свій фізичний і психологічний, ми не зможемо нікуди їх відправити. Але наразі ми думаємо їх передавати назад в Херсон, тому що, незважаючи на те, що ці види також є у нас в Одеській області, вони відрізняються від тих, які в Херсоні. Наприклад, той самий вуж водяний, він має зовсім інший колір, тому ми не можемо його сюди відпустити. І для того, щоб це не було з наукової точки зору вже якихось проблем. Від нього відмовилася мати, точніше, одна мати забрала його в іншої матері. І вийшло так, що ні одна з них його не годувала. Ми їдемо за місто і випускаємо або в природники заповідник, або на Тузловські лимани, десь, де її білочки проживають. Він або залишиться у нас в зоопарку, або поїде в інший зоопарк. До Одеського берега з Херсонщини поприбивало багато з таких плавучих острівців з очерету, гілок, різного сміття. І на оцих плотах припливли різні тварини. Головним чином ходять двох тварин. І вони опинилися у такому тяжкому стані, вони в біді, їх треба рятувати. І зараз ми збираємо по берегу, вже другий тиждень збираємо різних тварин, і нам приносять зефіри Одеси, приносять до зоопарку цих тваринок, ми їх рятуємо. Багато принесли жаб. Багато трисонів, є також болтяні черепахи, є досить багато прибуло до нашого берега ондатр, але їх багато хто бачить, майже ніхто не може їх піймати. Також потребували водяні ужі досить багато. І якщо ужі можуть жити в морській воді, для них все неприродне, то ані тритони, ані жаби, ані черепахи, ані ондатри не є жителями моря. Вони мешкають у різних водоймах, і тому вижити у морі вони не зможуть. І тому от ми намагаємося такими загальними цільними зусиллями врятувати якомога більше цих тварин. Найбільша тварина, яку ми прийняли, це самиця оленя, яку виловили у морі наші військові моряки. Вони зателефонували до нас, і ми їздили її забирали. Зараз вона у нас не в зоопарку, зараз ми її рятуємо, бо тварина була більше 5 діб плавала у морі на ось цьому сняті. І вона по-перше, дуже налякана, і друге, вона виснажена. Ми її рятуємо, але зараз вона вже йде на поправку, я думаю, що все буде добре. Дуже важливо, щоб ті тварини, які можна, ми повернули, не просто треба зберегти, а які треба випустити назад у природі. І дуже бажано, щоб саме ці місця, звідки вони з нам потрапили. Тобто, коли буде така можливість, коли це буде вже можливо зробити, ми будемо можливості повертати. Ось я вам винен показати, це дунайські тритони. І є така популяція цього виду тритороскобрійков в Херсонщину. І це така унікальна популяція, і тому дуже важливо саме цих тварин повернути назад до їх місця мешкання. Ось таких жаб нам принесли
теж декілька десятків. І також ми цих тваринок будемо випускати назад. Якщо ви знайшли тварину, яка, наприклад, припливла з Херсону, то обов'язково потрібно звертатися до фахівців. Можна звернутися до Одеського зоопарку, або у нас є волонтери, або ветеринари, які займаються волонтерською діяльністю, які точно знають, як надалі з цією тваринкою себе поводити. Тому що всі тварини, які пережили цю велику складну дорогу від Херсону до Одеси, морем, вони в такому стані, крім того, що вони стресові, вони можуть мати якісь пошкодження, а також вони напилися солоної води, що може бути смертельно у багатьох випадках, залежить від кількості тої води, яку вони вживали. Тому обов'язково потрібно звертатися до фахівців. Наш Одеський зоопарк приймає таких тварин кожного дня, 24/7, у нас є черговий тут охоронець, який їх залюбки візьме, розмістить, їх подивляться ветеринари, і вже будемо вирішувати, як далі лікувати або приводити їх до того стану, щоб випустити в природу.